Дечко до станції Арсенальна. Від станції Середь до станції Відро. Це українська сторона, тому що росіяни, вони дуже часто роблять теракти на своїй території, звинувачують в цьому нас, щоб Захід якось на це відреагував, і ми опинилися агресором, а не вони. Давайте я на свій номер, я вас запишу. 67. Дуже круто, ми цілий день обговорюємо з одногрупниками, дуже радіємо. Підняло настрій значно, звичайно. Після сьогоднішнього обстрілу, особливо вночі. Дуже мало палав, дуже мало. Треба, щоб палав так, як палають всі наші міста. І дощент. Дмитро, я з водофоном. А можна знати, чому ви? Може бути і провокація, да. Я ж кажу, що може бути що завгодно. Поки нас офіційно не признають, що це був удар з нашого боку, можна строїти які завгодно теорії. Ну, вони можуть спробувати, як вони кажуть, по об'єктам прийняття рішень, да, вдарити. Якщо не їхня рук справа, то можуть знову нас закидати якісь. Треба бути в безпеці, максимально берегти себе та близьких.